Південь Австрії замело снігом. Завірюхи не вщухають уже тиждень. У Каринтії перекриті авто та залізничні шляхи є загроза сходження лавин. У східному Тіроллі через негоду знеструмлені майже 1500 будинків. У землях Штирія та Зальцбург закриті школи та дитячі садки. У найбільш небезпечних районах триває евакуація жителів. Через завалені снігом дороги кілька населених пунктів відрізані від світу. Уже зараз збитки від негоди оцінюють майже в 6 мільйонів євро. Нам потрібні ці кошти, щоб допомогти людям, які постраждали від стихії. Утім, важливіше витратити частину цих коштів на превентивні заходи, аби запобігти повторенню таких ситуацій у майбутньому.